Топ найважливіших новин за сьогодні. Мене звуть Ростислав Калацинський, ви на ютуб-каналі Ростислав Продакшн та фейсбук-сторінці. Підтримуйте тер вподобаннями та поширеннями. Отже, новина перша. Починаю з цього відео без коментарів. У Франції на протест вийшли прихильники палестинців та Хамасу. Палестинці по всьому світу вчиняють протести та провокації, а вранці 30 жовтня ізраїльські танки дістались околиць міста Газа і перерізали ключову дорогу Палестини з півночі на південь. Ізраїльська армія проникла на 6 кілометрів у глиб центральної частини сектору Гази та встановила блокпост на дорозі Салах-аль-Дін. Ізраїль фактично відрізав місто Газа та північні табори від решти анклаву. А от дагестанці штурмують аеропорт Махачкали, щоб прочесати його у пошуках єврейських біженців. Борт, що летів з Ізраїлю, уже сів на запасному аеродромі. Тим не менше, дагестанці хочуть особисто переконатися, що в аеропорту немає євреїв. У Росії звинувачують бандерівців та українців у провокації в Махачкалі. Україна впевнена, що антиізраїльські настрої Україні-агресорці Росії будуть зростати. І в чергове заявляє про абсурдність звинувачень України у цьому. От ми зайшли сюди вже. Прямо в аеропорт зайшлися. Аллаху Акбар! А от головнокомандувач Збройних сил України провів зустріч у широкому складі з нашими партнерами, Верховним головнокомандувачем Об'єднаних Збройних сил НАТО в Європі, командувачем Збройних сил США в Європі, генералом Крістофером Каволі та начальником штабу оборони Великої Британії адміралом сером Тоні Радакіним. Під час перемовин Валерій Залужний детально розповів про обстановку на полі бою, обговорив наступальні та оборонні операції, ситуацію на найбільш складних напрямках, а також дії та ймовірні плани противника. Зупинилися на актуальних потребах Збройних сил України в снарядах, дронах та військовій техніці. Окремо обговорили питання посилення нашої протиповітряної оборони та прикриття в осінньо-зимовий період об'єктів критичної інфраструктури. Ми вдячні нашим союзникам за непохитну підтримку та допомогу. Разом ми сильніші і разом ми переможемо, наголосив головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний. А от міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус закликав готуватися до війни у Європі. Він сказав, що бачить небезпеку війни в Європі і що армія та суспільство мають бути готові до війни. І до наступної новини. 81% українців виступають за проведення виборів після завершення війни. Це опитування КМІСу. 16% вважають, що вибори потрібно провести уже зараз. Такі результати опитування проведеного Київським міжнародним інститутом соціології. В усіх регіонах України більшість населення виступає проти проведення виборів під час війни. Водночас тих, хто виступає за проведення виборів під час війни, на сході України дещо більше – 21%, ніж на заході – 13%. А от повісток у дії не буде, і банківські рахунки громадян через запуск реєстру військовозобов'язаних блокувати теж не будуть. Про це заявив Федоров. Цього року виробництво дронів для ЗСУ збільшилось більш ніж у 100 разів. Реєстр військовозобов'язаних оберіг – це про цифровізацію роботи військкоматів. Не потрібно буде щоразу проходити у військкомат для того, щоб сповістити його про те, що у вашому житті щось змінилося. І у найближчі тижні ми запустимо послугу перереєстрації авто в дії, наголосив Федоров. А от американці та інші іноземці активно вивчають українську мову, на відміну від Арестовича і таксиста, знаєте, оцей скандал був. І таким чином вони підтримують народ України. Всім привіт! За останній рік я зустріла людей з усього світу, які вивчають українську мову. Я попросила деяких із них розповісти, чому вони вирішили вивчати українську. Яка вивчає українську мову? Коли почалися навали, я хотіла долучитися до української культури, тому що розуміла, що це боротьба за українське існування і культура є в основі цієї боротьби. З навчання я зрозуміла, що це також акт солідарності з українським народом. Дякую за перегляд, ставте ваші вподобання, залишайте коментарі і підписуйтесь
на мій YouTube-канал та на Facebook-сторінку. Слава Україні! Слава ЗСУ! Вивчати українську мову, щоб підтримувати Україну. Я дуже люблю українську культуру та мову. Це мова свободи. Тому що українці – цікаві люди, я хочу з ними поспілкуватися. Це рік, що я вчу українську мову, тому що я хочу висловити українцям свою підтримку, дізнатися більше про українську історію та культуру. Вирішив вчити українську мову, тому що я хотів допомогти біженцям адаптуватися до життя в Європі.